Саме з любові до нас, людей, Ісус Христос прийшов у цей світ, прийняв людську природу, з любові до нас прийняв страждання, смерть на Христі. І з любові до нас Він воскрес третього дня, щоб ми воскресли разом із Ним до нового вічного життя. Вашій увазі пропонується твір «Душе моя» кондакт із покаянного канону Андрія Грицького. Музика відомого українського композитора Дмитра Борняцького. Yeah.
Skoro mieszkam.